Щороку, 24 серпня, українці відзначають головне свято країни – День Незалежності. Останні два роки – в умовах повномасштабної війни. Свято встановлене на честь виняткової історичної події – ухвалення у 1991 році Верховною Радою Української РСР акта проголошення Незалежності України. Цей документ увінчав тисячолітні прагнення українського народу мати власну суверенну державу і самостійно визначати свою долю. 32 роки – це тільки юридична віка нашої історії, тому що наша історія – це тисячоліття боротьби, це тисячоліття невизнання жодного ворога, тому що нас ніхто ніколи не міг захопити. Ворог завжди вважав, що частина нашої землі може бути колись стати їхньою. Вороги були різні, але наш народ завжди жив в серці і продовжує жити в серці вільним, незахопленим, непереможним. Те, що сьогодні демонструють, показують, здійснюють, реально борються і показують, яким можна бути мужнім захисником наші хлопці на фронтах. Всі знають, коли святкують народження суверенної української держави. Та не всім відомо, що так було не завжди. Спочатку датою торжества обрали 16 липня. В цей день відбулося прийняття декларації про державний суверенітет у 1990 році. Акт проголошення незалежності від 24 серпня було підтверджено більшістю голосів на всеукраїнському референдумі. Новини від 20 лютого 92 року повідомляють, що саме це стало підставою для остаточного визнання святкової дати депутатами першого скликання. Ми створили державу, і ось почалася війна. Війна, яку ми ніхто не ждав, яку нам нав'язали, яку хочуть зруйнувати нашу незалежність. І я думаю, і я знаю, що ми з вами вистоїмо тут. І 33-ю річницю не будемо праздновати тут в нашому Сумському метро, а будемо праздновати на нашому театрі, на наших площадях. Я всім уверен, і я знаю, що наш український народ отримає свою незалежність, і ми збудуємо нашу демократичну європейську державу. В цей день державними нагородами відзначено тих, хто захищає нашу країну, її право на вільне і процвітаюче майбутнє. Військовослужбовців, правоохоронців, голів територіальних громад, медиків, волонтерів, які кожного дня спільними зусиллями наближають нашу перемогу. Я впевнений, що кожен українець сьогодні мріє, що наступний день незалежності, 33-я річниця, вона буде в умовах миру і нашої перемоги. Це велике свято для всього народу, а головна сьогодні мрія – це перемога. І до цієї перемоги наш український народ робить все. Наші захисники, наші працівники в тилу, наші науковці, наші озброєнці, які роблять найсучаснішу сьогодні зброю, для того, щоб перемога була впевненою, найшвидшою, а мужні воїни, захисники і захисниці, роблять, щоб вона була конкретна і найшвидша. В програмі заходів погашення марки «Україна-мати», випущеної до Дня Незалежності. Примітно, що на марці зображено монумент «Батьківщина-мати» із тризубом на щиті, адже український символ нещодавно встановили на заміну радянському за кошти меценатів. Цей щит, який сьогодні на пагорбах Києва, на самих високих пагорбах нашої України, він захищає всю Україну, наша мати Україна. Вона разом з нами. Я на цьому тижні був на відкритті краєзнавчому музею виставки, присвяченій сьогоднішній події 24 серпня, Дню Незалежності нашої країни. І побачив там всі марки, про які зараз було сказано. Тобто це історія. І в нашому краєзнавчому музеї вона теж ведеться. І це символ того, що Україна буде в віках
надовго, щоб ворог знав, що той щит нашої України матері він буде захищати, а той, хто прийде до нас з мечем, той буде тут знищений. Очільник Сумської міської територіальної громади Олександр Лисенко, а також представники обласної влади, військовослужбовці та всі небайдужі вкотре віддали шану всім захисникам, які боронять Україну. В умовах повномасштабної війни кожен громадянин має пам'ятати про страшну ціну, яку ми платимо за нашу свободу. Сьогоднішній день для мене це тяжкий день. Незалежність, яким вона шляхом дається для нашого населення, для нашого народу. І мене, нашої сім'ї, ця незалежність дуже, як, наш син віддав життя для того, щоб світ і Україна існувала дійсно на землі. А як нам жити батькам без наших дітей? Нас ніхто не запитує. Боротьба за незалежність триває. Українці змушені захищати від агресії територіальну цілісність і суверенітет своєї держави. Це боротьба не лише за людей і територію, а й за право бути собою, самим вирішувати, як жити і яке майбутнє обирати. Зі словами подяки нашим захисникам, їхнім родинам, всім, хто сьогодні робить можливе і неможливе для захисту вітчизни, захисту рідної землі, захисту українського народу. Цей день особливий для нас, бо він нагадує, що ми маємо свою державу, День Незалежності, що ми маємо свою країну, свій рідний дім. Якщо народ втрачає свій рідний дім, він стає сиротами, бездомними. А ми маємо, завдяки цим хлопцям, цьому пантеону, який ми сьогодні бачимо, і по всій Україні, які віддали своє життя, щоб ми були живі, щоб наші діти ходили в садочки і школи, вчилися в інститутах і технікумах, інших навчальних закладах, для того, щоб існував наш народ. Цей день є особливим для кожного українця. Він про гордість, гідність та сміливість. День, коли ми вкотре нагадуємо світові, за що сьогодні точаться бої на наших землях. Дуже змішані відчуття і почуття, того, що з одного боку незалежність – це свято, до якого ми вже йдемо навіть більше 30 років, може десь 350 років. З одного боку це свято, бо ми з цього станом на сьогодні ще вільні, незалежні, але з іншого боку це великий неймовірний біль того, що ціну, яку ми платимо за цю незалежність, вона страшна і жахлива. І я дуже-дуже-дуже-дуже вдячна. Не вистачить слів подяки насправді, щоб подякувати всім хлопцям і дівчатам, всім нашим героям, які нас боронять там на фронті. Я дуже вдячна живим, тим, що вони станом на сьогодні живі. Я дуже вдячна тим, хто вже не з нами, і хочеться сказати одночасно слова подяки, це навіть не подяки родичам цих загиблих хлопців і дівчат. Це важко уявити, яку втрату вони мають і несуть, тому я вдячна, вдячна всім, хто дотичний до сьогоднішнього дня, до цієї перемоги, нашим хлопцям, дівчатам. Єдине, чого я хочу, щоб вони всі повернулися живі і здорові. Якою б важкою не була боротьба, наша свобода не може бути відібрана, оскільки вона глибоко вкорінена в нашій історії, традиції та в пам'яті поколінь.